Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Спочатку повномасштабного вторгнення Дніпропетровська область впевнено тримає медичний фронт. Як живе міська багатопрофільна клінічна лікарня імені професора Руднєва, яка пройшла понад сторічний шлях з дня свого заснування, з якими викликами зіштовхнулися лікарі під час війни і які із них залишаються незмінними? Про це сьогодні поговоримо з очільником закладу «Заслужений лікар України» Ігорем Македонським. Сьогодні в гостях у студії. Ми вас вітаємо, добрий вечір. Вітаю вас. Хоча сьогодні важко сказати «добрий вечір», адже багато людей постраждало, двоє загиблих, серед них діти. Чи надходили поранені до вашого медичного закладу? Якщо так, то у якому вони стані? Так, на жаль, надходили. Це цивільні, дорослі та діти. На щастя, вони в стані близько середньої важкості, життю нічого не загрожує. Тобто стабільні і лікарі наразі роблять все можливе. Так, так. Безумовно, важкий день, важкою буде ніч сьогодні для медичних працівників Дніпра, які надаватимуть постраждалим допомогу, які їх оперуватимуть. І от особисто вам ми щиро вдячні за те, що ви все ж знайшли час, аби поділитися оперативною інформацією, розказати про стан постраждалих. Попри напружену ситуацію, попри війну, багато викликів залишаються незмінними для лікарів регіону. І от я сказала на початку програми, що очолюваний вами заклад пройшов понад сторічний шлях з дня заснування. Чи не помилюся я, коли скажу, що лікарня Руднєва є однією з найстаріших у регіоні? Це так, дійсно так. 110 років вона була заснована на гроші меценатів. Це видатні містяни, мешканці нашого міста, які є наразі почесними громадянами міста. Сьогодні ж надаєте допомогу не тільки дітям, а й дорослим. От скільки відділень у вас, якого вони профілю? Розкажіть про потенціал лікарні. Да, за 110 років лікарня пройшла довгий шлях і вже сформувалась як високоспеціалізована клініка, де наразі 19 відділень, які надають перш за все хірургічну допомогу. Це і загальна хірургія, і дитяча урологія, і травматологія, ортопедія, вертебрологія, лор допомога, щелепно-ліцева допомога, звичайно, новонароджені діти, пологовий будинок, виходжування недоношених, передчасно народжених дітей, жіноча консультація, гінекологія. Це багатопрофільна лікарня, педіатрія, звичайно, реабілітація. Власне, під час війни, напевно, складно говорити про якісь ініціативи, нововведення і все ж от про нові можливості лікарні Руднєва. Розкажіть про них. Так, це дійсно прорив у анестезіології і реанімації. Ми додатково відкрили 12 ліжок для інтенсивної терапії поранених та хворих пацієнтів. Це відділення вертебрології, яке наразі надає медичну допомогу на височайшому класі. Слово «вперше» можна сміливо ставити перед багатьма починаннями, так, колективу лікарні Руднєва. І от, власне, відділення новонароджених, наскільки мені відомо, воно ж теж є одним із найстарших, найстаріших в Україні. Це так. 37 років тому наші лікарі, аматори вирішили відкрити відділення, і нам тодішня столиця Москва дала дозвіл на відкриття цього відділення. Лікарі зіштовхнулися з проблемами, не було обладнання, не було фахівців. Треба все було робити спочатку. Всі дивувались, чому в Дніпрі, не в Києві, ні в Одесі, ні в Львові. Наші лікарі сказали, що ми хочемо, ми вміємо, ми зможемо. І пішло. У нас навчались, мабуть, всі неонатологи і інтенсивісти новонароджених з усієї України. І саме з цієї лікарні пішли перинатальні центри. От війна, стрес, вагітність – це ж все пов'язано між собою. І передчасно народжені дітки, ми зараз бачимо їх на екранах, дітки з маленькою вагою. Як змінилася статистика з початку війни? Звичайно, це все впливає на жінку, яка хоче народити дитину.
На жаль, на сьогодні зросла кількість абортів, люди бояться мати дітей в цей важкий час. І, звичайно, психологічна травма для матері впливає на виношування вагітності. І ми маємо дітей з передчасно народженими, це 500 і 750 грамів, і діти з різного роду захворюваннями та вадами. Під час зйомки у вашій лікарні вчора ми познайомилися з одним із наймолодших і найменших пацієнтів вашої лікарні. На превеликий жаль, ми дізналися, що від нього відмовилися батьки. Зараз я прошу режисера показати нам немовля. От зовсім крихітка дитина народилася з маленькою вагою. Так, як давно вона у вас? Вона вже понад місяць і вона росте, набирає вагу і, здається, буде здоровою дитиною. Власне, батьки відмовляються від дітей, і такі випадки не поодинокі. Війна теж вплинула на ситуацію? Так, на жаль, кількість цих дітей зростає. Хоча ми робимо все можливе, і психологічна підтримка, і церква працює, і лікарі намагаються впевнити мати, що все буде добре. Але це стресові ситуації, такі так, навантаження, напруження, це вони так мають свій вплив. Які шанси у малюка, який з'явився передчасно на світ з маленькою вагою, і от, власне, у того немовля, якого ми бачили на екрані? Ну, по-перше, це виклики для лікарні. Наші лікарі між собою називають їх 600-ми не за вагу, а, мабуть, за вартість лікування, яке витрачає лікарня на їх виходжування. Можуть бути різні сценарії, але ми сподіваємося, що все буде з дитиною добре, бо є всі можливості для подальшої реабілітації, вирощування цієї дитини. Ви ж спілкуєтеся потім із родинами, з вашими випускниками, скажімо так, реанімації новонароджених? Так, але більше спілкуються лікарі, які безпосередньо були поряд. Якщо заговорили про цифри, от наскільки більше пацієнтів у лікарні Руднєва стало з початку повномасштабного вторгнення? Десь в півтора рази. Це дорослі пацієнти. А от, власне, якщо говорити про дітей, які захворювання стали частішими серед дитячого населення? Це звичайні проблеми, але всі ці захворювання накладаються на емоційний фон дитини, яка вже залякана, яка боїться всього. От чи надходили до лікарні діти з пораненнями? Сьогодні такі є. Ви сказали, внаслідок влучання російської ракети є постраждалі, серед них діти. Чи надходили такі от з початку повномасштабного вторгнення і, можливо, такі, які після операції проходять реабілітацію у вашому медичному закладі? Так, були діти з Краматорська, з вокзалу. Зараз діти, але наразі всі одужали, всі виписані, вони вже вдома. Можливо, були якісь історії, знаєте, як то кажуть, чудо-порятунку, коли залишалося вірити тільки в чудо, а воно сталося. Це, я маю на увазі, не тільки випадки, пов'язані з війною, а от взагалі. Так, були, і все це дає натхнення для лікарів. У нас був важко поранений хлопець з ампутаціями, і у нас в відділенні інтенсивної терапії була весілля, і дівчина, він запропонував їй руку і серце, і вона не відмовила. І це у відділенні інтенсивної терапії було нове для нас, але дуже приємне. Ми бачимо, що любов перемагає все. Такі історії надихають, такі історії мотивують робити ще більше для наших захисників і, власне, робити все можливе задля нашої перемоги. А от дитяча і доросла реабілітація – це ж питання зараз стоїть гостро, стоїть актуально. Так, дитяча реабілітація була вже роки, і є певний досвід. Ми спілкувалися
ще до війни з нашими колегами з Швеції, Німеччини, і добрі результати реабілітації. Але реабілітація дорослих, особливо поранених, це дуже складне питання, і воно потребує мультидисциплінарної команди за участю психологів, психіатрів, ортопедів, лікарів всіх спеціальностей. І от знаєте, чому запитала про реабілітацію? Бо ж до війни, погодьтеся, медична галузь України не потребувала такої кількості фахівців саме цієї спеціальності, а зараз до потреб у реабілітації цивільних додалися ще й потреби в реабілітації військових. От, власне, на вашу думку, наскільки цей інститут з початку війни, підготовки фахівців, от став працювати краще? З початку бойових дій цей процес зрушився з міста. Ми вже маємо підготовлених фахівців різних галузей, це і реабілітологи, і фізичні терапевти, всі, хто були задіяні при цій реабілітації. І наразі ми плануємо відкрити ще одне відділення реабілітації саме для цих пацієнтів. Наша знімальна група побувала у відділенні реабілітації лікарні Руднєва. Я пропоную подивитися відео, потім продовжимо розмову. Матвійчику 3 роки. Лікарі діагностували хлопчику дитячий церебральний параліч атактичної форми. Це порушення рівноваги та координації. Наразі він проходить вже 5-й курс реабілітації. Лікарка фізичної та реабілітаційної медицини Ольга Тарасенко відзначає позитивну динаміку свого маленького пацієнта. Навчився він у нас, лежить в 2-е відділення. Він навчився моторної. Раніше він не вмів, зараз він вміє малювати, їсть самостійно. Ну, моторні навички покращились, він вже сам може вдягатися, взуття теж саме, ну, ходити по сходах. Він, коли в перший раз до нас потрапив, він не вмів цього, ми його навчили. Мама Матвія результатом задоволена. Тішиться, що вже на 2-му тренуванні її син навчився ходити сходами та робити прості речі, які раніше йому давалися дуже важко. Наразі удосконалюють вже набуті навички та працюють над розвитком дрібної моторики рук. Застібки почав сам потрапляти. Мілка моторика, то що теж якби трошки впустила, ну, почали мілкі штучки ми тримати хорошо в руках. Ну, також логопед. Повторяємо, ходимо на заняття, дають нам завдання, ми виконуємо. От, ну, дуже задоволені центром, ми будемо ще сюди приїжджати. У реабілітаційному відділенні міської багатопрофільної клінічної лікарні імені Руднєва наразі реабілітують 33 пацієнтів. Фізіотерапія, масажі, ерготерапія, робота з психологами та логопедами допомагають пацієнтам повернутися або пристосуватися до максимально повноцінного життя. Це дітки і дорослі, які мають неврологічну або ортопедичну якісь захворювання, да, якусь патологію, або після оперативних втручань, наприклад, або, в принципі, ну, будь-яка патологія, да, яка потребує реабілітації, відновлення якихось функцій, це наші пацієнти. З війною почалось дистанційне навчання, і це, в свою чергу, потягнуло те, що діти багато сидять і неправильно сидять, тобто в них неправильно підібрані стільці, столи, так, і вони сидять цілий день за комп'ютером, малорухомий спосіб життя, і це призвело до зросту дітей, у яких є сколіоз, саме сколіоз. У залі відновлювального лікування щодня близько 30 пацієнтів займаються з фізичними терапевтами. Лікарі кажуть, такі заняття є особливо ефективними при лікуванні дефектів постави та сколіозів. Наприклад, Аліна, вона досить вже доросла, вона вирішила працювати, працює вона майстром з манікюру. І, ну, силу роботи, неправильної позиції на робочому місці, вона отримала боль в нижній частині спини. Або біль попереку, ми його називаємо. І зараз вона проходить реабілітацію стосовно цього. Болі вже зменшились, це 2-й її тиждень. Марія прийшла до нас вже також повторно. В неї ідіопатичний сколіоз в грудному і поперековому відділах. Займаються вони загалом за такими
індивідуальними програмами, в нас вони випрацьовані і для сколіозу, і для болей в спині, і для інших патологій також. Ранній початок реабілітації та її безперервність у більшості випадків є гарантією позитивної динаміки у лікуванні. Левчику 1 рік і 2 місяці. Має діагноз ДЦП. Мама Єлизавета розповідає, як тільки дізналися про хворобу, відразу ж за рекомендацією лікарів почали реабілітацію. До лікарні Руднєва мама з сином приїжджають 1 раз на 2 місяці. Я ще побачила це після першого разу, як ми сюди потрапили. Він став краще тримати голову, спинку. До цього... Цього всього не було. Так що я дуже задоволена, що наш лікар-невропатолог порекомендував нам звернутися сюди, в цей центр. Більш старших діток у кабінеті ерготерапії вчать робити прості речі. Застібати гудзики, чистити зуби, користуватися столовими приборами. Забезпечити максимальну незалежність пацієнта в повсякденному житті. Основне завдання лікара-ерготерапевта. Ерготерапія – це навчання навичок самообслуговування. Це те, що допомагає безбар'єрності дітям і інколи їх батькам, доглядальникам. А саме основне – це коли дітки вже дорослі, коли вони можуть самостійно визначати цілі, що їх надихає, що їх наповнює, то ерготерапія – це не тільки навички, що вони повинні робити, а й те, що вони хотіли б робити, те, що їх наповнить в плані їх фізичного розвитку і фізичного зростання. Ми продовжуємо позитивні такі історії. От, власне, що стосується реабілітації, які ще напрями плануєте розвивати? Чи вистачає всього необхідного? Медичне обладнання, спеціальні тренажери, фахівці? Всього вистачає, і обладнання, і фахівців. Треба тільки час і терпіння для досягнення мети повного відновлення. Скільки операцій на рік в середньому проходить в операційних лікарнях Руднєва? Чи впроваджуєте якісь нові технології, чи, можливо, були унікальні операції? Так, звичайно, за рік десь 16-16,5 тисяч операцій. Це різного плану операції, це реконструктивно-пластичні операції при вадах розвитку у дітей, це операції на кісткових, кісково-суглобових елементах людини, це лор-втручання, щелепне-лицеве, хірургія, складні втручання, пов'язані з раковими пухлинами обличчя, язика, ротової порожнини. Це операції з використанням лазеру, аутодермопластики, тобто пересадки шкіри, пластичні переміщення певних лоскутів на питаючих ніжках. Це складні оперативні втручання. Ви ж теж оперуєте, наскільки мені відомо. От як, власне, вдається поєднувати адміністративну роботу із хірургічною практикою? Це ж така подвійна відповідальність, особливо такий надскладний для України, для кожного з нас час. Так, це певна віддушина, це відпочинок. І це головне, це найважливіше. Як, власне, культивуєте позитив на такій роботі? Адже зазвичай до вас приходять люди із негативними емоціями, з хворобами, з болем, а з початку війни люди стали ще більш напруженими та знервованими. Так, дійсно, це важко, бо і в лікарів, і в медичного персоналу має місце емоційне вигоряння, вони теж хвилюються, бояться і чекають на нашу перемогу. Але завдяки командному духу все вдається переправити і перемогти. І налаштувати пацієнтів на позитив. Все з якими так. Ще викликами зіштовхнулася лікарня з початку війни, от окрім того, що пацієнтів стало більше? Пацієнтів стало більше, і емоційний фон, як ви казали, він змінився. Тому наразі разом з хірургами, терапевтами працюють і психологи, і психотерапевти. А що з медикаментами, зокрема для дітей? Чи був дефіцит спочатку повномасштабного вторгнення, і яка ситуація станом на тепер? Ми не відчували дефіциту медикаментів, бо з самого початку війни
ми отримували і певну гуманітарну допомогу та змогли закупити все необхідне за тендером. І наразі є певний запас дитячих сумішей, і памперсів, і все таке інше. У роботі закладу, безумовно, вагоме місце займає колектив. Ви говорите, що нині навантаження на кожного лікаря воно збільшилося. Чи взяли у зв'язку з цим нових фахівців на роботу, чи розширюєте колектив? Так, ми були вимушені розширити колектив, і хірурги, і анестезіологи, і приймали на роботу переміщених лиць з інших регіонів, тимчасово окупованих. І вони зараз відчувають Дніпро своїм рідним містом і працюють. Коли вчора знімали у вашому закладі, помітили, що у вас багато молодих фахівців, і лікарі, і хірурги, і фізіотерапевти, реабілітологи. Це дійсно так. Певний гуманітарний дух цієї лікарні приваблює молодих фахівців, і вони просяться на роботу. Скільки ваших лікарів пішли до ЗСУ? 18. От, власне, чи є пряма залежність між стресом дитини через війну та її фізичним здоров'ям? І що би ви порадили батькам? От, як максимально уберегти дитину від цих хвилювань? Треба, мабуть, більше любити дитину. Треба залучати її для виконання певних фізичних вправ, бо дитина намагається якось відсторонитися від дійсності і уходить в інтернет, різні гаджети, і проводить цей час там. Це її заспокоює. Але, на мій погляд, фізичне навантаження буде добре і для духу, і для фізичного стану дитини. Зараз багато дітей разом з батьками вимушено виїхали за кордон, і вони вимушені були пристосуватися до тих медичних систем країн, де вони зараз перебувають. Ви ж спілкуєтеся з вашими пацієнтами, власне, от з якими труднощами вони там зіштовхнулися? Краще їм там чи гірше? Що розповідають? Ну, мабуть, кожного дня телефонують і задають ті чи інші питання. Треба пристосуватися до тої системи. Люди не розуміють, як можна чекати на контакт з лікарем 3-4 місяці, як можна виписатися з лікарні, не отримавши певного лікування, як це, коли дитині, якщо виділяють аденоїди, приносять в банці ці виділені органи батькам, це Туреччина, наприклад. Це вже дуже дивно для наших людей, і вони починають цінити нашу систему охорони здоров'я. А багато, наскільки мені відомо, продовжують залишатися там жити у тих країнах, а приїжджають до наших лікарів на консультацію та лікування. Це так. Це і телефонні консультації, і відеоконсультації. Це, і, мабуть, приїзди, бо саме тут вони отримують цю допомогу. Якою, на вашу думку, має бути успішна лікарня? Чи вважаєте свій заклад таким? І що плануєте робити для того, щоб мати ще більшу довіру з боку пацієнтів? От про плани та перспективи коротенько. Головне, щоб фахівці, лікарі, медичний персонал приходив на роботу з радістю. А наші пацієнти уходили додому теж з радістю і в стані вилікованому. Це, мабуть, і є лозунг успішної лікарні, якщо персонал любить свою роботу, і пацієнти цінують, і щасливі. Дякую вам дуже, що сьогодні знайшли час. Завітали до нашої студії. Ігор Македонський, генеральний директор міської багатопрофільної клінічної лікарні імені професора Рудня, вас сьогодні був в гостях у програмі «Шах і мат». Я нагадаю, цю програму, а також інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube. Це все на сьогодні. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.